Наркотики і зброя серед трун та вінків. На таку знахідку поліціянти натрапили під час обшуку у бюро ритуальних послуг. Там виявили та вилучили автомат, пістолети з магазинами, велику кількість набоїв різного калібру, гранату Ф1 та арбалет. Окрім зброї, у бюро ритуальних послуг знайшли і пів кілограма наркотиків. Їхня вартість на чорному ринку становить понад 150 тисяч гривень. Працівниками поліції Львівській області було затримано 32-річного уродженця Тернопільської області, який проживав та працював в бюро ритуальних послуг та за місцем проживання зберігав наркотичні засоби та психотропні речовини. Зловмисника затримано в порядку статті 208 та йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років.